Всім привіт. Так, на жаль, гейм-дев-конференс прийшлось мені пропустити, але у мене пропав абсолютно голос через грим. Тому зараз я трошки так спрощено розкажу про те, що збиралася розказувати там. Оскільки в мене вже досить такий великий досвід в роботи в геймдеві, так я починала, щоб не перелякати всіх, всі не знали, яка я стара, 10 років назад. Так, правда, починала не з самого цього класичного олдскулу, але, ну, оскільки це самий древній спосіб текстурування, я почну з нього. Так, ну, це, тут в мене приклади є різних способів текстурювання, але ця сама перша моделька, це є, власне, олдскул. Так, це є самий древній спосіб, він використовувався тоді, коли ще не було потужних зв'язків, і, ну, які могли передавати різні властивості матеріалів, шить дверів, і тому всі деталі, світло і тіні, все малювалось на одній текстурі, на діфузній карті. Так, ну і фактично так. Буду показувати на прикладі своєї модельки. Фактично все, що тут треба було вміти, це вміти добре малювати. Тобто олдскул, такий класичний олдскул, це є то саме 2D, тільки по 3D-шній моделі. Це моя робота, одна з моїх робіт для проєкту Royal Quest. Так, Old School такий класичний, зараз можна, наприклад, Old School, зараз можна побачити, наприклад, на World of Warcraft, або на Аводах онлайн, або на тому, що на бодайках, от, власне, з Royal Quest, або на багатьох інших так само. Незвичайно, не такий, як такий старий олдскул, коли були дуже слабі двіжки, зараз вони дозволяють там давати великі карти, і тому, в принципі, досить деталізовані і досить добре сформульовані. Так, от, як ви знаєте, ця моделька. А, зараз, ідемо. Оце одна єдина текстура, яка використовується на цій моделі. Тобто тут фактично всі властивості там, металів, бліків, всі подряпини, все це малюється вручну, просто як художник малює 2D-картину. Це так само робота з проєкту Royal Quest. Так особливо класно виглядають метали і хендпейнт з такими бліками, там, ржавчинами, подряпинами. Ну, словом, для 2D-артистів це дуже така приємна, хороша робота. Тут дуже часто текстурщиками, власне, по олдскулу є 2D-художники. Тобто їм фактично нічого не треба вчити, тільки взяти модельку і змалювати її так, як вони це роблять в 2D. Оце трошки процес. Тобто, як бачите, ну, в принципі, та, я так досить криво намагалася намаляти. Це є малювання по 3D-моделі. Тобто це не є 2D, це є, власне, 3D. Він починається так само з загальних якихось речей, там додаються деталі і поступово витягується деталізацію до завершення. Так, на цьому місці я би хотіла показати процес текстурування в програмі 3D Color. Це працює Тайсон Мерфі, це лід артист Blizzard, який працює якраз над проєктом World of Warcraft, так само над Heroes of the Storm. Він працює в програмі 3D Code, яку, до речі, частково робили українські розробники, і вона є зараз в пайплайні Blizzard. Ну, фактично можна побачити, що, ну, це, власне, що малювання по 3D-моделі, та як це робить художник. Так само, якщо трохи сказати про інтерфейс цієї програми, то там зверху видно фіолетовий, зелений і чорний пункти. Це зараз доступний тільки леєр діфузу, для того, щоб малювалася саме тільки одна діфузна карта. А фіолетовий – це є норма. Якщо він включений, то оце, ці всі дії будуть призводити до того, що буде малюватися так само норма мапа. А сірий шарик – це є спекулер. Так само можна малювати в цій програмі спекулер. Тобто зразу за одну мапу можна робити 3 текстури. Справа видно панельки, вони нічим не відрізняються від своїх фотошопів, якщо можете побачити, там так само є накладання, там оверлей
ці текстури можна з 3D-кода імпортувати як слої в Photoshop і потім їх додавати в Photoshop. Винести тут далеко не весь список, який можна використовувати для обслуг текстування. Так само можна використовувати і квіксель, і субстанспейнтер. Вони, правда, для цього не призначені, але в принципі в них так само можна малювати по модальці. Так, ну, 3D-код зараз, в принципі, як, ну, по моєму досвіду, він мені найзручніший. Хоча раніше я використовувала таку древню програму як DeepPaint. Вона дозволяє робити проекцію моделі, тобто фактично ми повертаємо 3D-модель, вона заморожується в даній проекції, і після того
перекидається це зображення в Photoshop. І далі ми, маючи всі в наявності всі ресурси Photoshop, малюємо досить точно, там немає ніяких знімків. І потім знову перекидаємо в 3D і повертаємо там, наскільки нам потрібно і далі. Цей процес він трошки довгий, але він дозволяє використовувати Photoshop і, в принципі, досить зручна програма. Ну, але вона дуже-дуже древня, я не знаю, їй, напевно, років 15. Ну і, звичайно, Photoshop. В новому Photoshop можна теж малювати по 3D, загружати 3D-модельки. Правда, це вимагає досить такого потужного комп'ютера, ну, але це можливо. Ну, особисто мені підходить 3D-порт. Так само можна робити це в ZBrush. Правда, ZBrush є своя специфіка, він малює по високополігональних моделях, тобто, щоб малювати полуполі, треба з нею зробити ряд маніпуляцій, перетворити її на дуже хай-полі, крім того, зберігши чіткі грані. Але, в принципі, теж колись пробувала і теж було нормально. Далі наступна техніка, я її так називаю old school змішана техніка, вона використовується в пайплайні Dota, так само в ряді інших, в DarkSiders, і теж використовую. Ну, вона може бути різна, в Dota інший чуть-чуть пайплайн, ніж то, що я використовую. У мене більше ближче до DarkSiders. Значить, у нас є вже хайполі модель, яка зроблена з ZBrush, є лоуполі модель. З них ми генеруємо Normal Occlusion і карту Cavity. Пізніше я витягую голубий канал з Normal Map, кидаю її мультиплаєм на карту Occlusion і зверху оверлайм кидаємо карту Cavity. В результаті у нас така от перша текстура виходить, так, досить промальованими детальками, досить чітка. І Cavity Map вона дає ще підсвічення на гранях, що теж дуже корисно в текстуванні. От після цього ми виділяємо просто локально об'єкти по матеріалах і заливаємо її в Photoshop градієнтною заливкою. Це дає змогу зробити кольорові тіні, що є дуже корисно в хендпейті. Тобто, коли ми малюємо хендпейт, у нас не повинно бути чорних тіней. Тіні завжди мають бути кольорові, бо інакше це дає таку грязь в роботах, в мішку і взагалі не буде дуже красиво. От, ми робимо кольорові тіні, гарно насичене світло. І пізніше, після градієнтної заливки, вже залишається там досить небагато, і в нас виходить хендпейнт текстура засобами не зовсім хендпейнта. Це підходить для людей, які не є художниками, але хочуть створювати хендпейнт текстури. От в результаті, виходить от така от текстура. Тут тільки один діфуз. Крім діфуза немає нічого. От, але він зроблений на основі Normal. Тобто я з Normal витягую по каналам, так як я описувала, накладаю Cavity і потім трошки ще коригую так само в якісь із програми, де дозволяє малювати по модельці. Виходить щось таке. Наступна техніка – це NextGen, який вже не зовсім NextGen, тобто це вже старий NextGen, який використовує Normal вже в своєму прямому призначенні, тобто для генерації деталей на лоуполі моделі. Для цієї техніки нам потрібна хайполі модель, посуна, лоуполі модель, карта Normal, ну тут основні три карти, там їх може бути насправді багато, там може бути глосінес і різні там ефекти типу емісії і так далі. Я три основні, які є абсолютно необхідні, тут показала. Це є Normal, це є діфузна карта і внизу у нас є спекло. Ну, найбільше, що мене в цьому NextGen завжди діставало, це є карта спекло, яку не завжди можна вгадати, тому що ну, вона фактично підбиралася мною вручну. Тобто я дивилася, ага, це зроблю світліше, дивлюсь, блистить, не блистить, двіжку потім кидаю знову в Photoshop, підкручую там. Так, крім того, про кольоровий спекулер я знала не зразу методом тика, що можна було, ну це було давно. Це коли я починала робити NextGen. Так що, в принципі, спекулер, якщо дати на металах кольоровий спекулер, а на діфузній карті метал зробити темним, то тоді в нас метал в двіжку виглядає саме як метал.
що раніше я намагалася зробити кольоровий діфуз і білий спеклер, у мене вийшовся не метал, а типу пласт або щось таке. Ну, словом, це досить такий був на початку трудоміський процес відганяння цих всіх властивостей матеріалів. Не завжди виходив, треба було довго це все бавитися з тим всім, аж доки не з'явилася чудесна програма Діду, тепер на кінці світ, яка дозволяє генерити ці всі карти автоматично. Ну і фактично з початком появи цих програм, таких як Діду, Substance Painter, появилися PBR шейдери. Ті, про які я зараз розкажу трошки. PBR. Що таке PBR шейдери? Зараз вони дуже популярні. В принципі, там, ну, якщо не вдаватися в фізичну сторону, це фізично коректні шейдери, які максимально точно передають властивості матеріалів в біжку при любому освітленні, як я написала. Вони виглядають коректно при будь-якому освітленні. Так само в них є спільний алгоритм. Тобто вже не треба, так як я вручну там крутила, підкручувала спеклер, дивилась, ага, так чуть-чуть більше блистить, ага, там треба темніше зробити. Там у нас є конкретно таблиця значень. Ми знаємо, що отут буде метал, ми робимо на карті, позначаємо, де має бути метал. Ось у нас є метал, все, він в пішку вже показується як метал. Там у нас є блосіне широковатість. І ми так само ними, ну, у нас є конкретно точні значення, які ми можемо взяти з таблиці, і фактично процес створення текстури він позбавляється якихось таких технічних складових, тобто можна більше уваги приділити творчому процесу і не думати, що ой, я тут щось намалював, за первічку вона має бути металічна, але вона в мене не блистить, і я не знаю, що з ним зробити. От, в принципі, от таких от технічних речей він позбавляє, тому що вони всі генеріація, і їх можна, ці значення можна просто взяти з таблиці. Далі є багато різних підходів до техніки PBR, так, це так званий workflow. Для різних движків використовуються різні карти. От, є, я два основних workflow тут написала. Це перший, це є metal mesh roughness workflow, а другий це є specular glossiness. В Metalness є одна велика перевага, тому що в нього є дві чорнобілі карти, які використовуються в режимі Grayscale і які в движку можна вставити просто в канали. Тобто їх, для них не обов'язково, наприклад, карту Metalness ми можемо поставити в альфа-канали, це дуже сильно економить ресурс. Що собою представляє карта Альберто? Це є не діфуз. Тобто на карті діфузу у нас, крім просто зображення кольорів і деталей, у нас ще йде Ambient Occlusion, карта затінення. В PBR методі карта Albedo, яка, ну, раніше це був діфуз, тут вона називається Albedo, там немає Occlusion. Карту Occlusion можна загрузити додатково ще для крайньої необхідності. Але зачасту в Albedo він не ставиться. В Albedo переважно позначається тільки колір сам, відбитий колір матеріалу, і різні там подрядники, якісь мікросурфейси. Ну і далі карту металічності, я вже сказала. Карта металічності показує двіжку, де є метал, де є не метал. Чорний колір – це буде повністю не метал, це, наприклад, дерево, резина. Білий колір – це буде повністю метал, такий як там хром, скажімо. І карта roughness, яка означає широковатість. Так, інший підхід. Бачимо, карти тут трошки відрізняються. Альбедо, наприклад, відрізняється дуже сильно. Карта Альбедо тут подібна до класичного діфузу, тобто тут метал він є темний, вона не показує відбитий колір металу. Для цим займається карта спекулер, тобто ми тут робимо метал темний, і на спекулері ми показуємо, яким кольором він блистить. От, на неметалах, в принципі, Альбедо є подібна до попереднього workflow. Ну, відповідно, тут є кольоровий спеклер, і замість roughness використовується карта glossiness, яка, ну, фактично вона є протилежною карті roughness. Ось, так, тут трошки про те, щоб ви побачили різницю. Наприклад, на карті Альбедо, так, перший це підхід спеклер,
відбулося Нестор, ми бачимо, що фактично, що не метали ми подібні у обох підходах, а метали, як я розказувала, на підході з пекла осенес ми є темні, на підході металічність рахнес ми є такого полю, якого ми сприймаємо. Ну, по цих табличках фактично ми можемо, коли створюємо текстуру, ну, якщо ми створюємо її в Mixer або в Substance Painter, то вона генерується сама, але якщо нам потрібно редагувати, то, в принципі, можна таке от значення брати з таблички, і ми будемо мати фізично коректний матеріал зі шкури. Ось так, це значення Chart Specular і металічність, тобто ми можемо побачити, що білий колір – це є повністю метал, чорний колір – це є повністю діелектрик. І спекулярі – це для неметалів теж чорно-біла шкала, а для металів – кольорова шкала. Я сподіваюся, я зрозуміла, пояснюю. Це таке трохи цей… Ну і Glossiness, Roughness, ну, правда, це не зовсім точний графік. Вони фактично є інвертовані. Там є невеликі різниці, ну, але фактично так, що чорний Glossiness – це є абсолютно матова поверхня, а в Roughness чорний колір – це є абсолютно блискуча поверхня. От, по текстуруванню PBR способом, я не знаю, я хотіла показати відео по Substance Painter, але там дуже-дуже все складно, і відео займало півтори години. Я вирішила вас не мордувати і показати, як це відбувається в тому ж 3D-поляті. Це дуже хороша програма. От, що приблизно, і мені досить просто це все зображено, щоб ви мали уявлення, як текстуриться VDR-способ. Насправді процес текстурування з появою таких програм, як Quixel і Substance, ну і зараз цей обновлений 3D-код, вона фактично скорочується, напевно, в десятки разів. Тобто, якщо це таким старим NextGen-ом займало, наприклад, затекстурити якусь таку високополігональну досить модельку, це могло займати 2 дні, то зараз це займає півгодини. Ну, можливо, годину, якщо там ще треба якусь ручну корекцію. Фактично тут вибирається матеріал, який вже є в бібліотеці матеріалів, і ним просто замальовується по модельці, так як це робилося в олдскул техніці, тільки там ми просто малювали як живопис, а тут ми малюємо безпосередньо реалістичним матеріалом, який виглядає як живий. Можливо, в 2 рази повільніше,